Вітаю! Ми знаходимося на уроці з алгебри за темою розкладання квадратного тричлена на множники. Мене звуть Олексій Печериця. Тож почнімо. Це алгебра, алгебра, алгебра. Королева математики. Рене Декарт, Паскаль та П'єр Ферма. Уроки по тебе, де тебе практика. Сестрички, братико, заліте на алгебру. Порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома. Перш ніж починати вивчати новий матеріал, давайте пригадаємо основні факти та поняття. Отже, питання перше. Що таке квадратний тричлен? Квадратним тричленом називають многочлен вигляду ax квадрат плюс bx плюс c, де a, b і c – числові коефіцієнти, причому коефіцієнт a обов'язково не дорівнює нулю. Що таке корінь квадратного тричлена? Коренем квадратного тричлена називають число, при підстановці якого замість змінної у цей тричлен його значення перетворюється на нуль. Що таке дискримінант квадратного тричлена? Дискримінантом квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c називають вираз b квадрат мінус 4ac. Як від дискримінанта залежать корені квадратного тричлена? Якщо дискримінант квадратного тричлена від'ємний, то цей квадратний тричлен коренів не матиме. Якщо ж дискримінант дорівнює нулю, тоді квадратний тричлен матиме один єдиний корінь. І вигляд цього кореня буде мінус b поділити на 2a. Якщо дискримінант квадратного тричлена додатний, тоді квадратний тричлен матиме два корені. Мінус b плюс або мінус корінь із дискримінанта поділити на 2a. Отже, продовжимо. Вивчимо новий матеріал. Теорема про розкладання квадратного тричлена. Нехай x1 та x2 – корені квадратного тричлена вигляду ax квадрат плюс bx плюс c. Тоді цей квадратний тричлен можна розкласти на добуток лінійних множників. Матимемо старший коефіцієнт a помножити на різницю x мінус x1 і помножити на різницю x мінус x2. У цьому розкладі, зверніть увагу, a – це той самий старший коефіцієнт, який був у записі квадратного тричлена. X – це змінна, яка залишається при записі просто x. А x1 і x2 – це ті самі числа, які є коренями початкового тричлена. Давайте спробуємо довести цю теорему. Отже, нехай x1 та x2 – корені тричлена ax квадрат плюс bx плюс c. Тоді ці числа є одночасно і коренями квадратного рівняння. Тоді x1, x2 корені рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Але ж, якщо це так, ми маємо право застосувати теорему Вієта. За теоремою Вієта матимемо сума x1 додати x2 буде дорівнювати мінус b поділити на a. А добуток x1 помножити на x2 становитиме c поділене на a. Запишемо розклад, який отримується у правій частині рівності. A x мінус x1
x мінус x2. І для початку перемножимо дужки. Отже, а помножити на x квадрат мінус x помножити на x1 мінус x помножити на x2 додати x1, x2. Згрупуємо подібні доданки. Отримаємо а помножити на x квадрат відняти x1 плюс x2 помножити на x і додати добуток x1, x2. Підставимо у отриманий вираз значення, які ми записали у теоремі В'єта. Отримаємо а помножити на x квадрат мінус, далі йде сума x1 плюс x2. Вона дорівнює мінус b на a. Отже, мінус b на a помножити на x. Додати добуток x1, x2, який становить c поділене на a. А x квадрат плюс b поділене на a помножене на x плюс c поділене на a. Після розкриття дужок отримаємо вираз ax квадрат плюс bx плюс c, який і є нашим квадратним тричленом. Отже, теорему доведено. Продовжимо. Ця теорема не обмежується лише випадком, коли корені різні. Якщо квадратний тричлен ax квадрат плюс bx плюс c має однакові корені, а це буває, коли в нього нульовий дискримінант, тоді його розклад ax квадрат плюс bx плюс c буде дорівнювати a помножити на x мінус x1 у квадраті. Чому так? Давайте розберемось. Якщо x1 дорівнює x2, тоді за доведеним наш тричлен ax квадрат плюс bx плюс c має дорівнювати a помножити на x мінус x1 і помножити на x мінус x2. Але, враховуючи початкову умову рівності коренів, в других дужках x2 можемо замінити на x1. Отримаємо a помножити на x мінус x1 і помножити на x мінус x1. Оскільки два вирази у дужках однакові, то можемо переписати це у вигляді a помножити на x мінус x1 у квадраті. А що ж робити, коли дискримінант квадратного тричлена від'ємний? Про це каже наступна теорема. Якщо квадратний тричлен вигляду ax квадрат плюс bx плюс c має від'ємний дискримінант, то його неможливо розкласти на лінійні множники. Давайте спробуємо подумати, чому це так. Нехай у тричлена а х квадрат плюс bx плюс c від'ємний дискримінант. Припустимо, що існує деякий розклад цього тричлена. Тобто а х квадрат плюс bx плюс c дорівнює деякому добутку k помножити на x мінус m і помножити на x мінус n.
Якщо ж числа m і n його корені, тоді дискримінант в цього квадратного тричлена має бути додатним. Отже, якщо m і n корені, тричлена, то дискримінант більший за нуль. Але це суперечить початковій умові. Ми розглядали тричлен, дискримінант якого від'ємний. Якщо ж числа m і n будуть рівними, навіть тоді дискримінант цього тричлена буде нульовим. І це також суперечить початковій умові. Таким чином, розкладу, який ми записали, існувати не може. Отже, давайте узагальнимо те, що ми зараз з вами довели. Якщо ми маємо квадратний тричлен вигляду ax квадрат плюс bx плюс c, спочатку потрібно обчислити його дискримінант b квадрат мінус 4ac. І тоді з'ясувати, якого знаку цей дискримінант. Отже, якщо дискримінант буде меншим за нуль, то квадратний тричлен не розкладається на лінійні множники. Якщо ж дискримінант нульовий, тоді розклад на лінійні множники буде виглядати так: ax мінус x1 у квадраті. Якщо дискримінант квадратного тричлена виявиться додатним, тоді цей тричлен матиме два різні корені. І отже, його розклад матиме вигляд а помножити на x мінус x1 і помножити на x мінус x2. Перейдемо до розв'язування задач. Перша задача буде виглядати так. Розкласти на множники квадратні тричлени. Перший з них має вигляд мінус 2x квадрат плюс 3x плюс 5. Отже, записуємо наш тричлен. Мінус 2x квадрат. Додати 3x. Додати 5. Для того, щоб розкласти його на множники, з'ясуємо, які у нього корені. Дискримінант цього тричлена буде дорівнювати 3 у квадраті мінус 4 помножити на мінус 2 помножити на 5. 9 додати 40. Отже, дискримінант становить 49. Тоді корені цього тричлена матимуть вигляд мінус 3, додати або відняти корінь із 49, поділити на 2 старших коефіцієнта, тобто 2 помножене на мінус 2. Будемо мати мінус 3, додати або відняти 7, поділити на мінус 4. Якщо розглянути окремо два випадки, можна обчислити. Мінус 3 відняти 7 буде мінус 10, поділити на мінус 4. Мінус 10, мінус четвертих. Скоротивши цей дріб на мінус 2, отримаємо значення 5 других. Якщо розглянемо корінь із знаком плюс, тоді вийде мінус 3 додати 7, тобто 4, поділити на мінус 4, або просто мінус 1. Отже, за теоремою про розклад квадратного тричлена на множники будемо мати мінус 2x квадрат, додати 3x, додати 5, дорівнює старший коефіцієнт, мінус 2, помножити на x мінус перший корінь, тобто x мінус 5 других, і помножити на x мінус другий корінь, x відняти мінус 1.
Для того, щоб позбавитись від дробу у перших дужках, можемо внести в ці дужки двійку. Мінус 2х, відняти 5, помножити. В других дужках маємо мінус, що множиться на мінус одиницю. Отже, в результаті отримаємо х плюс 1. Таким чином ми розклали квадратний тричлен на лінійні множники. Перейдемо до другого тричлена. Другий тричлен має такий вигляд. 3х квадрат мінус 6х плюс 15. 3х квадрат відняти 6х плюс 15. Обчислимо дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати мінус 6 у квадраті, відняти 4, помножити на 3, помножити на 15. Тобто 36 відняти, 4 помножити на 15 буде 60, 60 помножити на 3 – 180. Дорівнює мінус 144. Бачимо, що дискримінант від'ємний. А отже, квадратний тричлен не розкладається. Отже, тричлен 3х квадрат мінус 6х, додати 15, не розкладається. На лінійні множники. Продовжимо. Третій тричлен, який потрібно розкласти, має такий вигляд. 2х квадрат відняти 8х, додати 8. Дискримінант становитиме мінус 8 у квадраті, відняти 4, помножити на 2 і помножити на 8. Тобто 64 мінус 64 дорівнює 0. Звідси робимо висновок, що в цього тричлена буде один корінь. Х1 дорівнює х2 і дорівнює мінус b, мінус мінус 8, поділити на 2а, тобто 2 помножене на 2. 8 четвертих дорівнює 2. Таким чином, розклад цього тричлена матиме наступний вигляд. 2х квадрат мінус 8х додати 8 дорівнює старший коефіцієнт, двійка, помножений на х, відняти корінь, який також становить 2, у квадраті. Задачу розв'язано. Розглянемо інший тип задач. Він виглядає так. Скоротити дроби. Перший дріб, який ми будемо скорочувати, запишемо таким чином. Х квадрат плюс 3х мінус 10 поділити на х мінус 2. Отже, х квадрат плюс 3х мінус 10 поділити на х мінус 2. Для того, щоб скоротити цей дріб, потрібно розкласти чисельник на лінійні множники. Спробуємо це зробити. Запишемо дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати 3 в квадраті, відняти 4, помножити на старший коефіцієнт одиничку і помножити на вільний член мінус 10. 9, додати 40,
отримали 49. Тоді корені матимуть наступний вигляд. Мінус b, тобто мінус трійка. Додати або відняти корінь із дискримінанта. І поділити на подвоєний старший коефіцієнт. Мінус 3 плюс мінус 7 навпіл. Якщо будемо рахувати корінь із мінусом, тоді отримаємо мінус 3 мінус 7 мінус 10 поділити на 2, або ж мінус 5. Якщо рахувати корінь із плюсом, матимемо таке мінус 3 додати 7, 4 поділити на 2, дорівнює 2. Отже, дріб х квадрат плюс 3х мінус 10 поділити на х мінус 2 можна подати у такому вигляді. В чисельнику старший коефіцієнт одиничка можемо не писати, а у розкладі отримаємо х мінус мінус 5 помножити на х мінус 2 поділити на х мінус 2. Бачимо, що в чисельнику і знаменнику знаходиться однаковий вираз х мінус 2, тому цей вираз можна скоротити при всіх допустимих значеннях змінної. Таким чином отримаємо у залишку лише вираз х плюс 5. Продовжимо. Другий дріб, який потрібно скоротити, має вигляд х квадрат мінус 16 поділити на 3х квадрат мінус 10х мінус 8. Отже, запишемо х квадрат мінус 16 на 3х квадрат мінус 10х мінус 8. Чисельник цього дробу являє собою різницю квадратів і розкладається просто. А от із знаменником потрібно ще попрацювати. Запишемо дискримінант. Дискримінант знаменника буде становити мінус 10 у квадраті, відняти 4 помножити на 3, помножити на мінус 8. Отже, це буде 100, додати 96. 196 – це 14 у квадраті. Таким чином, коренями знаменника будуть такі числа. Мінус – мінус 10. Додати або відняти корінь із 196 поділити на добуток двійки і трійки. Або 10, додати або відняти 14, поділити на 6. Обчислюючи корінь із мінусом, отримаємо 10 мінус 14 – це мінус 4. Відповідно, корінь буде мінус 4 шостих, або після скорочення мінус 2 третіх. Якщо ж будемо обчислювати корінь із плюсом, тоді 10 додати 14 буде 24. 24 шостих дорівнює 4. Отже, дріб х квадрат мінус 16 поділити на 3х квадрат мінус 10х відняти 8 – можна подати у вигляді. Чисельник розкладемо за формулою різниця квадратів. Х мінус 4 помножити на х плюс 4. У знаменнику запишемо розклад тричлена. Старший коефіцієнт трійка помножити на х відняти мінус 2 третіх помножити на х відняти 4. Тоді в чисельнику і знаменнику бачимо однаковий множник
а саме вираз x мінус 4, на який можемо скоротити наш дріб. Залишиться x плюс 4 поділити на залишок, який залишився у знаменнику. Тут внесемо трійку у дужки. Матимемо 3х додати 2. І це кінцевий результат після скорочення дробу. І ще одна задача. Розкласти на множники многочлен 1 третя х в четвертому степені мінус 4х в кубі додати 9х квадрат. Де ж тут квадратний тричлен? Адже цей многочлен четвертого степеня. Насправді, нічого складного. Квадратний тричлен легко отримується, якщо винести за дужки х квадрат. Подивимось. 1 третя х в четвертому степені. Відняти 4х куб. Додати 9х квадрат. Після винесення множника х квадрат за дужки у дужках залишиться 1 третя х квадрат. Відняти 4х. Додати 9. Для того, щоб завершити це завдання, потрібно розкласти вираз у дужках. Запишемо дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати мінус 4 у квадраті, відняти 4, помножити на 1 третю, помножити на 9. 16 мінус 12 дорівнює 4. Отже, корені матимуть такий вигляд. Мінус мінус 4. Додати або відняти корінь із дискримінанта. Поділити на подвоєний старший коефіцієнт. Матимемо 4 плюс або мінус 2. Поділити на 2 третіх. І, скориставшись основною властивістю дробу, домножимо чисельник і знаменник на трійку. 12 додати або відняти 6, поділити на 2. Тоді, обчислюючи корінь із мінусом, отримаємо 12 мінус 6 – 6, поділити на 2. І цей корінь становитиме 3. Якщо ж обчислимо корінь із плюсом, тоді 12 плюс 6 буде 18, 18 других, становить 9. Отже, початковий вираз 1 третя х в четвертому мінус 4х куб плюс 9х квадрат буде дорівнювати 1 третя х квадрат помножити на х мінус 3 і помножити на х мінус 9. На цьому розклад можна вважати завершеним. Задача розв'язана. Пригадаємо вивчене. Отже, теорема про розклад квадратного тричлена на лінійні множники. Ця теорема звучить так. Якщо х1 та х2 – корені квадратного тричлена вигляду ax квадрат плюс bx плюс c, тоді його можна розкласти в добуток лінійних множників, а саме ax квадрат плюс bx плюс c буде дорівнювати a помножити на x мінус x1 помножити на x мінус x2. Якщо дискримінант квадратного тричлена нульовий, то його розклад матиме вигляд а помножити на х мінус х1 у квадраті, оскільки в даному випадку корені х1 та х2 виявляться рівними. Якщо ж дискримінант квадратного тричлена від'ємний, то його розклад на лінійні множники не існує. Перейдемо до підсумкового тестування.
Отже, числа 3 і 17 – корені зведеного квадратного тричлена. Який його розклад на множники? Варіанти відповіді бачимо на екрані. І, відповідно, давайте пригадаємо, якщо квадратний тричлен зведений, то його старший коефіцієнт дорівнює одиниці. А отже, у розкладі першим множником має йти одиниця, яку можна не писати. Таким чином, можуть підходити перші три варіанти. Оскільки числа 3 і 17 є коренями цього тричлена, то у розкладі у дужках мають стояти вирази x мінус 3 та x мінус 17. А отже, правильна відповідь – В. x мінус 3 помножити на x мінус 17. Друге запитання. Оберіть розклад на множники квадратного тричлена, якщо його дискримінант нульовий. Варіанти відповідей – А. 2000x помножити на x мінус 7. Б. Мінус x плюс 4 у квадраті. В. x мінус 5 помножити на x плюс 5. І Г. Мінус 4 помножити на x мінус 17 до квадрату. Бачимо, що з цих розкладів підходить лише один. І це розклад вигляду Г. Мінус 4 на x мінус 17 до квадрату. Третє запитання і останнє, який із заданих квадратних тричленів неможливо розкласти на множники? Х квадрат мінус 6х плюс 9, мінус х квадрат мінус х плюс 1, х квадрат мінус 49 або х квадрат плюс 2х плюс 3. Для того, щоб відповісти на запитання, потрібно обчислити дискримінанти цих тричленів. Тобто, в першого тричлена це буде 36 мінус 4 помножити на 9, також 36, дискримінант нульовий. А отже, розклад існує. В другого тричлена дискримінант становитиме 1 додати 4. Тобто, цей дискримінант становитиме 5, додатну величину, і тут також існує деякий розклад. Третій тричлен має нульовий другий коефіцієнт. А отже, його дискримінант становитиме 0, додати 4, помножити на 49. Величина додатна, і тут розклад існує. Перевіримо останній тричлен. Його дискримінант становитиме 2 у квадраті, тобто 4, відняти 4, помножити на 3, 12. 4 мінус 12 – мінус 8. Дискримінант від'ємний, даний тричлен розкласти не можна. Правильна відповідь – Г. Пролунав дзвоник. Настав час відпочити. Розв'язуйте задачі і не бійтеся помилок. На них можна навчитись новому.